У Кам'янці-Подільському другий день міжнародного кінофестивалю короткого метру «Бруківка». Фестиваль було започатковано торік. Тоді на нього свої стрічки надіслали 60 авторів з України. Цього року географія Бруківки розширилася. Свої роботи на розгляд журі запропонували автори зі 127 країн світу. З 3243 стрічок у шорт-лист фестивалю потрапило 106 фільмів. Такий саме фестиваль надає можливість режисерам, які по будь-яким причинам зараз не працюють над повним метром, будь-що не робить, це можливість висловитися саме в форматі короткого посилання і бути почути для глядача і глядача, який зміг би якось відгукнутися на це посилання. У нас є прем'єри, які ще ніхто не бачив, тому що ми попали між молодістю і Одеським кінофестивалем. І режисери з молодості їдуть на прем'єру до нас, а від нас їдуть на Одеський. Тобто всі відвідувачі Бруківки, десь приблизно 30% контенту, який у нас є в конкурсній програмі, це прем'єри. Кінематограф – це така якась моя дитяча маленька мрія. Знімати кіно, потім зробити кінофестиваль. Кам'янець-Подільський славиться багатьма військово-історичними, музичними, культурними фестивалями. А маючи в історії зйомки понад 50 фільмів, жодного разу не проводились якісь кінофестивалі. З дитинства мріяв про кіно і режисер із Києва, менеджер за першою освітою Сергій Дмитренко. На Бруківку він у числі перших українських авторів подав свою короткометражку «Мана. Початок легенди». Це фільм про дитинство Івана Сірка, легендарного отамана війська Запорізького. На мою думку, це дуже кінематографічний персонаж, про нього дуже багато легенд і дуже багато і телепрограм є. Але щодо кіно, то тим паче для сучасного кіно, коли в моду війшло фентезі, в моду війшло кіно-казки, так би мовити, я вважаю, що це той персонаж, про який слід знімати кіно. Стрічка увійшла до українського аматорського блоку фестивалю. Цьогоріч підбірка фільмів інша, каже режисер Юрій Ковальов, який оцінював стрічки обох бруківок. Набагато структурніше, цікавіше, ширше, але навіть дуже багато фільмів, які подивилися, ще потрібно подивитися. І такі вже, коли багато фільмів, ти таке відчуваєш, що вже лишаєш останні сили, тому що дуже багато відео. Це дуже круто, що такий фест проходить, і це привертає, по-перше, увагу. І розумієте, як у кожному процесі рано чи пізно кількість переходить у якість. І це також трапиться і з Бруківкою. І з кожним роком я сподіваюся і бажаю бруківці, коли ти вже будеш приходити, і там 100% фільмів дуже якісні. Окрім перегляду фільмів, відвідувачам Бруківки запропонували майстер-класи, які проводили відомі режисери зі всієї країни, а також організували конкурс косплею. Це перевдягання у костюми відомих персонажів фільмів, музикантів або героїв коміксів. Івана Олександрова, майбутня медсестра. Це мій самий перший фестиваль в моєму житті взагалі. О, це дуже, страшно, водночас дуже класно, бо це не передати відчуттями, бо зараз я стою тут, і це дуже хочеться подякувати Бруківці Фест, що вони зробили такий конкурс, і вони дали мені можливість здійснити свою мрію. Бруківка триватиме і в неділю. Завтра до програми додасться перегляд анімаційних стрічок та майстер-класи з анімації. Відбудеться церемонія нагородження переможців та закриття Бруківки. Ольга Нісмянова, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.